Піку провокацій наші фахівці очікують на травневі свята. Нагадаю, в Одесі вже цієї суботи, 2 травня, відзначатимуть роковини страшних подій на Куликовому полі, коли в протистояннях загинуло 48 людей. Правоохоронці обіцяють безпрецедентні заходи безпеки і металошукачі. А от на 1 травня до Києва відряджається цілий десант з Москви від російських комуністів. За словами лідера партії Зюганова, в Києві КПРФ візьме участь у демонстраціях. Підготовка до них уже триває. Українські комуністи подали заявку на акції до Дня міжнародної солідарності трудящих. Колона має пройти від Бесарабської до Європейської площі. Заявлено 6 тисяч учасників. Однак остаточного рішення щодо маршу в Києві 1 травня через допити Симоненка поки не ухвалено.